Вона все дитинство провела у лікарні через травми, отримані при народженні. Та остаточно вилікувати пошкоджену ногу Вікторії так і не вдалося. І тоді дівчина вирішила перетворити свій фізичний недолік на перевагу та ампутувала частину ноги. Тепер вона робить лише те, що приносить їй задоволення. Співає та працює моделлю. Вікторія з гордістю демонструє свій неперевершений стиль і під кожний протез підбирає одяг та взуття. Дівчина вважає, що тіло – це лише оболонка для яскравої особистості. Світ моди та краси має бути різноманітним.